піднімуть пенсії на 200 тисяч гривень, а Раді запропонують скасувати оподаткування виплат для пенсіонерів, які працюють. Про це сьогодні під час своєї підсумкової прес-конференції заявив Володимир Гройсман. Прем'єр підбивав підсумки річної роботи уряду і говорив про плани, зокрема й про ремонт доріг, 95% яких у незадовільному стані. Прес-конференцію глави уряду слухала наша Ольга Чайкова, вона з нами на прямому зв'язку. Олю, доброго дня. Отже, чим хвалився прем'єр і які в нього плани на майбутнє? Так, Настю, почну з того, що це перша така велика прес-конференція прем'єр-міністра, тобто коли його лише призначили, він прийшов сюди і говорив з нами з цього приміщення. Зараз вже журналістів запустили сісти навіть на місця, де сидять міністри. Зазвичай всім роздали такі папірці, за якими вони могли ставити питання. Десь було акредитовано до 100 медійників на подію і почали питання задавати першими інформагенції, потім друковані ЗМІ і лише потім дійшло до телевізійників. Володимир Гройсман почав все з такої невеличкої презентації. Він розказав, що було б, якби реформи розпочали ще 2007 року. Тобто за 10 років він вважає, що кардинально могло б змінитися життя українців. І почав він із доріг. Прошу пряму мову. Якби в 2007 році ми розпочали реформу, утворили державний фонд, провели децентралізацію, зробили нові інструменти фінансування, приділили належну увагу безпеці дорожнього руху, ми б отримали абсолютно зрозумілий результат. Ми сьогодні маємо з вами 95% доріг в незадовільному стані. Якби в цьому році, 10 років назад, були прийняті рішення, ми б сьогодні мали б 10% доріг, які були в незадовільному стані. Тобто просто українці б їздили по нормальним дорогам. Ну, багато уваги приділив прем'єр-міністр пенсійній реформі. Небагато він сказав конкретики, однак він сказав, що пакет документів подадуть до Верховної Ради. В принципі, це мають зробити до кінця квітня. Він розраховує, що депутати досить таки швидко за них проголосують. Він показав таку графіку, згідно з якою 5 тисяч пенсіонерів, якщо депутати проголосують за реформу, отримають добавку до пенсії від 200 до 1000 гривень. Це відбуватиметься, зрозуміло так, що пропорційно того, як люди платили податки під час того, як вони працювали. Більшої конкретики поки нема, однак він сказав, що вже в жовтні пенсіонерам житиметься краще. Це стосуватиметься 9 мільйонів людей з 12 мільйонів тих пенсіонерів, яких маємо зараз. І він сказав, що депутати за це мають проголосувати. Також він пообіцяв, що пенсійний вік не підвищуватимуть, і він також хоче, щоб працюючі пенсіонери більше не платили податків. Пенсійний вік ми не піднімаємо. А оподаткування пенсій працюючих пенсіонерів ми ліквідуємо. Ми приймаємо рішення для 9 мільйонів пенсіонерів з 1 жовтня перерахувати пенсію і підвищити її. Та хто ж має бути проти? Тільки вороги українського народу. Не коментував прем'єр-міністр відставку голови Нацбанку Валерії Гонтарєва. Однак він розказав, що він думає про голову фонду держмайна Дмитра Білоуса. Він сказав, що знає його особисто, однак той нібито не впорався зі своїми обов'язками. Я думаю, що його рішення – це оцінка його роботи. Можливо, не все від нього залежало, але на мій погляд, я говорив це йому, йому треба було бути більш жорстким, принциповим і чітким. На превеликий жаль, ну, я вважаю, що йому не вдалося себе реалізувати на цій посаді. Також було досить таки багато цікавих питань. Наприклад, коли все-таки уряд звітуватиме про свою роботу, оскільки рік уряду вже закінчується 14 квітня. Тут Володимир Гройсман сказав, що в принципі уже звіт лежить у парламенті ще з лютого місяця, і депутати вже працюють із цими документами. Питали у нього, чи не збирається він брати участь у президентських виборах. Володимир Гройсман сказав, що звісно збирається, однак, як кожен громадянин України, прийде голосувати на дільниці. Він також сказав, що він не залежить абсолютно ні від кого, лише від Господа Бога, і сказав, що боятися треба не тих людей, які вказують великі статки в деклараціях, а треба боятися тих, хто їх не вказує. Щодо нього самого, то він сказав, що його статки не є вражаючими, там небагато нулів, і що головне для нього – це просто забезпечувати собі гідне життя. Це поки найцікавіша інформація, прес-конференція закінчилася, і ми повернемось із сюжетом о 15:45. Дякую, Олю. Це була Ольга Чайко, наш кореспондент із прес-конференції прем'єр-міністра Володимира Гройсмана.